НАТО піднімало винищувачі через російські бомбардувальники біля Латвії. Про це пише Делфі з посиланням на інформацію від повітряних сил країни. Як зазначили латвійські військові, напередодні було ідентифіковано два винищувачі Су-30СМ і два бомбардувальники Ту-22М3. І патрульні літаки Альянсу піднялися в повітря з території Латвії, щоб ідентифікувати та супроводжувати російські літаки. А на Курахівському напрямку Донеччини росіяни втратили колону техніки. Її буквально зрівняли з землею бійці ЗСУ, про що в своєму телеграмі офіцер плюс повідомив лейтенант Збройних сил України з позивним Алекс. За його словами, населений пункт Гостре сьогодні теж штурмували 26 одиниць ворожої техніки. З них силам оборони України вдалося знищити 19 одиниць. І військовий зазначив, що це заслуга бійців 46-ї окремої аеромобільної бригади. І в Національній поліції розпочали досудове розслідування щодо обстрілу гуманітарної допомоги Червоного Хреста у Донецькій області. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. І нагадаю, що вранці російські окупанти влучили по вантажівкам Червоного Хреста у селі Віролюбівка під час роздачі місцевим паливних брикетів. І внаслідок цього загинуло троє чоловіків, ще двоє працівників організації дістали осколкові поранення і потерпілих доставили до лікарні, де вони отримують необхідну допомогу. А на місці удару працювали слідчо-оперативна група вибухотехніки, парамедики і поліція.